Найважче це робота з людьми. You can fix code, you can fix people. А прийти, переконати когось, що ми не СБУ і ми там не зробимо тобі боляче, не бійся, давай відкривай двері. Ну, як це дуже важко. Тобто люди просто недовіра, просто от як це совкові методи і управління, совкові методи комунікації. Я начальник, ти дурак. Тобто, це завжди найважче в роботі з тими стейкхолдерами, до яких ми приходимо, ми кажемо, хлопці, ми хочемо вам допомогти.